Вітаю, в ефірі акценти тижня. Попри те, що на дворі зараз липень, політика в Україні та світі не дає приводів для відпочинку і події підкидають все нові і нові виклики, на які змушені шукати відповіді і представники української влади, і, власне, учасники світового політичного процесу. Цього тижня, на жаль, трагічна новина надійшла з Луганщини, де спалахнули масштабні пожежі, жертвами яких стали не менше 5 людей, і особливої ваги ця надзвичайна подія додає через те, що пожежі відбуваються неподалік від лінії зіткнення з бойовиками. Тому, власне, це об'єктивно зумовлює складнощі у гасінні цих пожеж, проте варто зауважити, що у боротьбі з полум'ям беруть участь не лише представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, але і військовослужбовці операції об'єднаних сил. Минулого тижня залишився без голови правління Національний банк України. Як відомо, Ярослава Смолія Верховна Рада відправила у відставку, і поки триває процес консультацій та обговорень стосовно майбутнього очільника Центрального банку України, представники правління Національного банку поскаржились на тиск та залякування з різних боків, а самому Смолію до паркану його будинку вчора принесли похоронні вінки. Очевидно, що питання стабільності гривні на сьогоднішній момент хвилює мільйони наших співгромадян, і саме з тим, хто очолить Національний банк, багато з нас будуть пов'язувати і надію на стабілізацію, подальшу і постійну стабілізацію курсу національної грошової одиниці. Власне, сьогодні, 9 липня, Андрій Деркач, народний депутат, оприлюднив нову порцію так званих плівок Деркача. Цього разу на них звучать голоси, схожі на голоси Петра Порошенка та Володимира Путіна, та Петра Порошенка і вже звично Джо Байдена. Це, серед іншого, може бути пов'язано із тим, що 8 липня Печерський суд відмовився, власне, у тому, щоб визначати запобіжний захід для Петра Порошенка у справі про призначення Сергія Семочка заступником голови Служби зовнішньої розвідки, а керівник групи детективів Державного бюро розслідувань Олег Корецький заявив зразу кільком медіа про те, що на нього і його колег здійснюється тиск під час розслідування кримінальних проваджень, які були порушені проти Порошенка. За словами Корецького, він не може пригадати про такого ще в Державному бюро розслідувань порушено понад 20 проваджень. Також вагома новина – це те, що наприкінці минулого тижня в силу вступили поправки до Конституції Російської Федерації, які передбачають, серед іншого, захист співвітчизників за кордоном та те, що Російська Федерація стає правонаступницею Радянського Союзу. Також Конституція передбачає те, що Росія буде захищати історичну пам'ять. В цьому контексті варто звернути увагу на слова Володимира Путіна, який заявив, що процес формування Російської Федерації після розпаду Радянського Союзу ще не завершився. І це, очевидно, стосується не лише України, але й інших сусідів Російської Федерації. Ну і наостанок невеликий анонс. Цієї неділі відбудеться другий тур польських президентських виборів. Хоча діючий президент Анджей Дуда мав за підсумками першого туру приблизно 13% переваги над іншим учасником фіналу Рафалом Часковським, але все-таки експерти не наважуються віддати перевагу однозначно комусь з них. Багато буде залежати від явки і від того, наскільки учасники зможуть мобілізувати знову власних виборців і заручитися підтримкою тих кандидатів, які не потрапили до фіналу. У всякому разі і Дуда, і Часковський, вони відмовились від дебатів одне з одним, а віддали перевагу індивідуальному виступу на початку цього тижня. На жаль, тема України в цих виступах не прозвучала, проте це не означає, що
польське керівництво не буде зацікавлене у демократичній та достатньо успішній Україні. Інша річ, що сьогодні політична кон'юнктура вимагає від кандидатів у президенти Польщі зосередитись саме на внутрішньопольських проблемах. Дякую за увагу. До нових акцентів.